України прийшла любов і надія. Стіл був овальний, убрус білий з мережкою і елементами вишивки. На столі стояв чай, і його аромат був запашний на усю кімнату, а саме м'ятний, липовий і калиновий. Оксана Кондратович зачитує свою першу написану казку, приурочену 33-й річниці Незалежності України. Разом із нею власну фантазійну історію сьогодні написали ще 18 авторів-дебютантів. А робили це вони в стінах Тернопільського обласного краєзнавчого музею з допомогою казкотерапевтки Марії Баліцької. Для них спеціально був розроблений зошит, де вони пишуть казку. Це як стілення казкою. Бо казка, всі злякалися війни, і треба якось ті емоції з себе вміти викинути, витягнути на поверхню, позбутися їх, щоб вони не шкодили в майбутньому. Автори-дебютанти зібралися у залі не випадково. Усі вони – ровесники Незалежності. Це вперше такий захід проводиться, тому ми також апробовуємо і сподіваємося, що це стане традиційним щороку до Дня Державного Прапору України, до Дня Незалежності України, і ми будемо залучати нових і нових учасників. Сюжетом казки у кожного стало чаювання у гостях в Україні, на яке завітали її близькі подруги. Усі учасники повинні були дотримуватися сюжетної лінії, але кожен мав додати свої елементи історії і створити свою унікальну розповідь. Наприклад, обрати імена героїв та кольори чашок. Кожен такий вибір мав символічне значення. Україна дає любові блакитну чашку з блюдцем, адже блакитний колір – без країв. І наша любов є безкрайна. Іншу чашку вона дає для надії. Вибирає чашку білу з елементами рожевого і також з блюдцем. Адже наша надія має бути чистою, світлою, незаплямленою. Така казка є не лише творчістю, але й терапією. Під час її написання автори підсвідомо мали вивільнити свої емоції, переживання та мрії. Так, коли у сюжеті з'являється непроханий гість, автори у рядках висловлювали те, що часто їх турбує у повсякденному житті. Непроханий гість – це те, що турбує людину на підсвідомому рівні. Важливо це виписати, дати йому слово сказати, чого можна зрозуміти, що на казку перетворити, чого він прийшов, що він хотів, з якою метою, і позбутися того. Казкотерапія – це зцілення казкою, це для того, щоб вийти на емоцію. Прийшла заздрість. Вона була непроханою гостею. Думки, які виникли у любов, подумала, як навчити заздрість любити, як змінити її. Надія просто хотіла поближче познайомитись. В Україні були й спокійні думки, адже заздрість приходить до неї часто, і вона впевнено знала, що буде робити. Пішло все від душі, від середини. Кажу, в такі важкі часи для України хотілося справді написати і викинути цих злих непроханих гостей, як в казці було побудовано, тому ще все вдалося. Результатом спільної праці стала низка казок, які схожі та водночас різні за змістом, але усі об'єднані любов'ю до батьківщини та вірою у світле майбутнє. Згодом усі казки учасники вийдуть у електронному посібнику.